270 учасників з 12 областей України змагаються на відкритому чемпіонаті міста Хмельницького з дзюдо серед юнаків 4 вікових груп – від 2004 року до 2009. Хмельницька область представлена на змаганнях усіма спортивними школами та їхніми відділеннями, де культивується дзюдо. 7-річний Артем Поліщук з Деражні, четверту сутичку якого ви бачите, вийшов до фіналу, бо переміг усіх 4 суперників. Там один з Тернополя, один з Києва, один з Хмельницького і один з Новатора. У мене сьогодні було 4 сутички, я вийшов в фінал, зараз буде 5-та сутичка. У фіналі Артем Поліщук переміг суперника з Києва та став переможцем відкритого чемпіонату Хмельницького. Хмельничани з дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо» Іван Костюк теж переміг. Спортсмен, каже, почувався на татамі впевнено. Ти знав, що виграєш? Так, я знав, що я виграю. Головний суддя змагань, суддя національної категорії Руслан Перета, каже, щоб спортсмени такого віку почувалися впевнено, слід проводити якомога більше змагань, щоб діти набували змагального досвіду та навчилися переборювати свій страх. Є процес, навчально-тренувальний процес, і в кінці там якогось там або тижневого, місячного, ясна річ, що треба проводити для них якісь змагання. Чим більше змагань, тим краще для дітей. Вони вдосконалюють свою техніку, тактичні якісь навики. Для дітей молодших вікових груп в Україні тренери Національної федерації дзюдо удосконалили правила. Голова Хмельницької міської федерації дзюдо Геннадій Домбровський каже, завдяки новим розробкам та методичним додаткам цим видом спорту можуть займатися наймолодші діти. Чесні методики дозволяють вже набирати дітей навіть з 3-річного віку. Так, існують сучасні науково обґрунтовані методики, завдяки яким, звичайно, що це досвідчений тренер, в нього великий педагогічний досвід, і він опанував ці методики. Діти з 3 років можуть спокійно займатися цим видом спорту. Нові правила для наймолодших полягають у обмеженні прийомів, говорить суддя національної категорії Руслан Перета. Дуже багато дітей вивчають ті кітки на початку, які вже треба вивчати вже в дорослому віці. Згідно правил Міжнародної федерації дзюдо, до 15 років ми зробили свої додатки. Ці додатки цього року ми удосконалюємо, і вже з 19 року вони будуть вже по всій Україні діяти. Співорганізатор змагань, почесний президент Хмельницької міської федерації дзюдо та батько спортсмена Ігор Гончар каже, обрав для свого сина цей вид спорту свідомо. Мені подобається дзюдо тим, що є правильне виховання, поважає свого суперника як сам себе. І найменш травматичний вид спорту, який є в нас в Україні, і він є олімпійським видом спорту. Організатори відкритого міського чемпіонату запросили на змагання спортсменів з усієї України. Геннадій Домбровський каже, спортсмени мають систематично перевіряти свої сили у спарингах з суперниками інших областей, щоб об'єктивно оцінити свої сили. Якщо все правильно спланувати і ці змагання призначити в ті сроки, коли нема великих всеукраїнських змагань, тренера та спортсмени з інших регіонів з задоволенням відгукуються, щоб прийняти участь в наших змаганнях. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.